Кривий Ріг і Дніпро під атакою росіян. Ворог поцілив по містах ракетами. Про наслідки і про те, як уготуються місцеві, дивіться вже на початку випуску. Б'ють на сполох. Дніпряни проти закриття реабілітаційного центру «Мальва». Чому і що на обурення місцевих відповідає влада? Розкажемо згодом. Понад 1700 кілометрів від Відня до Дніпра не стали на заваді Грегору та Йогані. Навіщо музиканти подолали такий довгий шлях? Про це та інше дивіться вже зараз на відкритому. У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Вона вийшла з дому, як раптом каміння почало падати з неба, а уламки ворожої ракети перетворили її дах на решето. Це історія жительки Кривого Рогу, яка уговтується після ранкової російської атаки по місту. Що вона розповіла моїм колегам і що згадують інші постраждалі, дивіться у сюжеті. Тільки-но вийшла з дому, аж раптом почула потужний вибух і побачила, як прямо з неба падає каміння. Пані Ірина живе в будинку, що навпроти районного управління поліції, куди росіяни вдарили ракетою. Жінка ділиться подробицями страшного ранку. Це каміння, все летіло. Я встигла голову прикрити, і в мене були в руках пусті пляшки для води. Я не знаю, чому я їми прикрилась. Жінка мешкає у квартирі на останньому поверсі. Її дах ворожі уламки перетворили у решето. Треба кришу зробити і все. Я якраз вийшла, відійшла, тут були каміння, то я встигла секунду. То як другий день народження. Загалом росіяни пошкодили 23 приватних будинки, 3 дев'ятоповерхівки, навчальний заклад, понад 80 авто. Пан Андрій – один з власників понівеченого транспорту. Під час ворожої атаки чоловік був вдома разом із дружиною. Сильний вибух. Я дружину хапаю під стіну і починає каміння летіти в будинок. Плюс вікна, слава Богу, вціліли. Машини повністю всі постраждали у дворі. Моя практично ремонту не відновлена. Поки не знаю. Я ще не знаю. Зараз експерти дивитимуться. Ну, як бачу, що ремонту навряд чи вона підлягає. Пані Олена також власниця розбитої автівки. Дівчина розповідає, тривалий час машина була під слідством. Тільки-но вчора з нею зняли арешт, а вже сьогодні її знищили росіяни. Ми тільки довідалися, що прилетіло саме сюди. Ми одразу приїхали, щоб подивитися, чи все добре з нашою машиною. У неї повністю пошкоджений дах, на даху є люк, його немає. Відповідно, передні, задні вікна, бічні вікна – все хвилею. Немає вікон. І також весь кузов. Росіяни не лише понівечили будівлі та машини, а й травмували містян. Відомо про щонайменше 6 постраждалих. У них різані рани та переломи. Також є жертви. Станом на 20:00 троє загиблих. У понеділок 30 вересня у Кривому Розі буде оголошено День жалоби. Даниїл Ніколаєнко, Юлія Карнаух, OpenNews, телеканал «Відкритий». А вночі росіяни атакували Дніпро. У місті є руйнування на території промислового об'єкта. А також вибуховою хвилею пошкоджено майже 60 вікон у 14 будинках і 2 гуртожитках, повідомляють у міській раді. Комунальники затягують шибки плівкою, а дахи лагодять за допомогою спецтехніки. Під час ворожої атаки ніхто не постраждав. На підтримку захисників, облаштування укриттів, ремонти шкіл і забезпечення житла. На 21-й сесії обласної ради обговорили, скільки коштів направили на кожен напрямок. Найбільше, а саме 1 мільярд 200 мільйонів гривень, пішли на допомогу силам оборони та рятувальникам, зазначають владці. Це майже третина від бюджету розвитку нашого регіону. Ще 525 мільйонів – це субвенція від держави для забезпечення житлом родин, чиї рідні захищали нашу країну. На підтримку медичної галузі виділено понад 446 мільйонів гривень. Зокрема, 195 – на реконструкцію другої Криворізької лікарні. Інше фінансування пішло на освіту, соціальний захист і спорт. Б'ють на сполох. Дніпряни проти закриття реабілітаційного центру «Мальва». Кажуть, подібних комунальних закладів у місті немає, тож діти з інвалідністю залишаються без професійної допомоги. Мої колеги поспілкувалися з батьками та співробітниками центру, а також звернулися до обласної влади. Що ті відповіли на обурення місцевих і чи дійсно заклад закривають, розкажемо далі.
Олеся – мати 11-річного хлопчика, який має інвалідність. Вже 3 роки її син відвідує реабілітаційний центр «Мальва». Займається там щодня. А нещодавно жінка дізналася новину, яка її шокувала. Заклад планують закрити. Нам просто не буде куди ходити. Аналога цього центру в місті немає. Взагалі немає. Да. Тобто ці діти залишаться всі діти вдома. Як зі сторони батьків, якщо подивитись на ситуацію очима батьків, то це виглядає як утискання прав дітей з інвалідністю. З Олесею згодна і Людмила. Каже, її 8-річній дитині подобається відвідувати цей центр. Для нас критично важливе відвідування такого центру. Після нього дитина отримує розвиток. Розумієте, шанс на розвиток. Нехай невеликий, нехай там вона не стане президентом і все таке інше, але це соціальна сфера. У центрі допомагають людям з інвалідністю віком до 35 років. Тут вони грають, розвиваються та навчаються буденних справ, наприклад, складати речі. Сюди приводить свою 33-річну доньку і Олена. Жінка впевнена, якщо центр закриють, інші заклади надати допомогу дівчині не зможуть. Сюди попали, вона хотіла займатися зі всіми спеціалістами. Я і спеціалісти бачать, який розвиток у неї дуже гарний пішов. І вона з гарячими очима йде сюди, прокинається і зразу в Мальву. Олена та інші матері впевнені, неабиякий внесок в розвиток їхніх дітей роблять викладачі та лікарі. Серед них і соціальна вихователька Олена. І виходить, і виходить, і це так тоді піднімаються руки, і ти розумієш, що ти комусь потрібен, і це правда виходить там через в когось місяць, 2, 3, знаєте, і через півроку виходить. Про закриття центру батьки дізналися з протоколу, який розміщений на сайті обласної ради, пункт 6.1, про ліквідацію комунального закладу «Мальва». Тоді ж дніпряни почали бити на сполох. Команда відкритого звернулася до владців за коментарем. Виникли питання з переселенням і переміщенням цих дітей. На президіумі я зняв це питання. І на сьогоднішній день заклад не закривається, фінансується в повному обсязі, і дітям надається необхідна допомога, реабілітаційна допомога в тому числі. Батьки ж цьому рішенню не натішаться. Кажуть, тепер відчувають полегшення та радість, а ще віру у краще майбутнє для своїх дітей. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».Пофарбували вагони, замінили проводку та сидіння у салоні, а ще переобладнали кабіну водія під навчальну. Дніпровський електротранспорт готують до зими. Про це повідомляють у міському комунальному підприємстві. Інформують, що вже оновили піскопосипальний трамвай. Тепер він виконує ще одну функцію – навчальну. Це перший подібний у Дніпрі. У цьому році в нас усі піскопосипальні вагони справні. На цей рік ми капітальних ремонтів піскопосипальних вагонів не плануємо, але наразі в нас тривають ремонти ще снігоприбиральних вагонів, які також є в експлуатації підприємства. Загалом в нас їх 14, і ми намагаємось щороку відремонтувати хоча б 2-3 одиниці. Фахівці додають, для проходження осінньо-зимового періоду необхідно до 1000 тонн піску та до 10 тонн солі. Запевняють, усе йде за планом. Підготовлено й техніку, де готують сипучий для трамвайних вагонів. Це сушильна установка. Пісок подається, спочатку завозиться трактором і подається в бункер. З бункера пісок засипається в сушильну установку. Через барабан вона подається сюди на сито, просівається пісок і подається у ємкості. І до уваги жителів. 27 вересня у Дніпрі 62-й автобус повертається до звичного маршруту. Про це повідомляють у міському департаменті транспорту. Відтепер кінцева зупинка буде на вулиці Старочумацькій замість Янтарної. Раніше зміни були через ремонт зливової каналізації. Спортсмени з Дніпра вибороли золото та срібло на чемпіонаті України з вітрильного спорту. Про це інформують у регіональному відділенні НОК України. Єгор Самарін та Єлизавета Василенко посіли перші місця, а Софія Науменко – друге. Змагання проходили у Черкасах.
22 дзюдоїсти представлятимуть нашу збірну на відкритому Кубку Європи. Про це повідомляють у Федерації дзюдо України. Змагання проходитимуть вже цими вихідними у Празі. Загалом участь у чемпіонаті візьмуть понад 370 атлетів з 34 країн. Понад 1700 кілометрів від Відня до Дніпра не стали на заваді Грегору та Йогані. Музиканти підготували репертуар з відомими композиціями світу та навіть України. Я поспілкувалася з митцями і дізналася, чи не страшно було європейцям долати такий шлях у прифронтове місто, де виступатимуть та який меседж їхніх концертів. Дивіться. Скрипка, тромбон, віолончель. На сцені Дніпропетровської філармонії симфонія Йоганнеса Брамса та реквієм Габріеля Форе. Разом із музикантами проживає кожну ноту композиції Грегор Бьотчер. Він диригент із Німеччини. Хлопець розповідає, з дитинства жив музикою, грав на трубі та фортепіано, а у 18 років побачив сон, як він диригує оркестром. Тоді і зрозумів, це його покликання. Музикант виступав у Європі, зокрема Парижі, Римі. Нині ж вже вп'яте приїхав до Дніпра. Коли почалася велика війна в Україні, я був дуже наляканий сюди їхати. Але це найменше, що я можу зробити, окрім як боятися, хоч якось допомогти українцям своєю музикою. Концепція цього концерту, я її назвав «Дона Нобіс Пацем», що в перекладі означає «Дай нам миру». Разом із Грегором приїхала і Йогана Сонтачі. Дівчина з Відня. З концертами вже об'їздила Центральну Європу, а нині приїхала до нашої держави. У Дніпрі вона вперше планує познайомити українців з віолончеллю. Я довірилася Грегору. Він пообіцяв, що поїздка буде безпечною. І ми вирішили, що підтримувати мистецтво зараз дуже важливо. Бо якщо зараз дозволити мистецтву в цей час померти, то відновити його буде дуже складно. Ми знаємо ризики, але це було правильним рішенням. Я не виступатиму з Грегором, але в інший день у нас буде віолончельний концерт Роберта Шумана та Едварда Гріга – симфонічні танці. Загалом це буде про танці, насолоду і розваги. У Дніпропетровській філармонії кажуть, для працівників і музикантів така співпраця надважлива. Для нас це дебютний виступ, тому що багато років філармонії не було саме хору, і ми будемо вперше виступати з таким складом. Тому це дуже хвилююче для України, для Дніпра і взагалі для всіх, особливо професійних музикантів, дуже важливим є співпраця з іншими країнами і диригентами світу, тому що вони приїздять і навчають нас, а ми їх обмінюємо. Змінюємося досвідом, мрію про те, щоб зал був повністю заповнений. Вже цієї суботи, 28 вересня, о 18:00 у філармонії відбудеться симфонічний концерт камерного хору та оркестру. Диригувати ним буде Грегор. А от Йогана виступить вже за тиждень, 4 жовтня, в той самий час. На сцені гратимуть композиції закордонних та українських творів. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». Гострі кумедні моменти, важливі інсайти та цікаві поради – усе це про зустріч для медійників, яку організували у столиці. Долучився до неї і відкритий. Наш телеканал – один із кількох ЗМІ, який виграв у конкурсі Національної асоціації медіа. І втілив проєкт «Ми покажемо вам карти» у межах лабораторії форматів. Ми придумуємо формати, і їх, так би мовити, беруть собі в роботу регіональні компанії. Коли хтось подається вперше, ну, ми трошки завжди так напружуємося, бо це вперше. От. Але там важливо керуватися біблією, так званою, описом проєкту, гарно все втілити, зробити. Ви подалися, виграли конкурс, ви ж його виграли, ви в цьому проєкті, і ви зробили проєкт, і дійшли до кінця, і все це отримало свій ефір глядача, отже, ви перемогли. А я нагадаю, проєкт «Ми покажемо вам карти» – це телеквест. У ньому беруть участь учні середніх класів і дорослі 60+. Відповідають на запитання з історії України. Подивитися проєкт можна у Фейсбуці та на Ютубі відкритого.
І наостанок про погоду. Цими вихідними очікуються сонячні дні без опадів і сильного вітру. Вдень температура у середньому буде від 26 до 28 градусів тепла, а вночі не більш ніж 15, зазначають у Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології. Ще більше інформації про погоду дивіться вже після випуску новин. І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на соцмережі Відкритого, які зараз на ваших екранах, аби не пропустити найважливіше, та бережіть себе.